Фотографи і оператори відео звикли до хмарних сховищ. Схоже, що хмарним сховищам недовго залишилося в ряді країн. І що не так з високою деталізацією сучасних фото-відеокамер. Чому безкомпромісна якість відео може спричинити додаткові фінансові витрати і навіть зіпсувати проект? Чому нам весь час продають старе як нове за нові гроші? З вами Сергій Меркулов. Не знаю, як сталося, але наш канал про навчання фотографії та інформації про фото-відео переходить на бачення і паралельних технологій. Напевне тому, що цифрове фото не живе без комп'ютерів у вигляді ПК, ноутбуків, планшетів, смартфонів, а відео не живе без фізичних носіїв, таких як флешка, жорсткий диск або компакт-диск. Щоб розібратися, в якому світі живемо, і до яких змін готуватися, яка техніка виявиться нам справді потрібною в найближчі десятиліття, пропоную простий невеличкий аналіз. Беріть чашечку кави, розслабляйтеся. Розмова перша. Уявіть, завтра глобальний інтернет закінчиться. Ні хмарних сховищ, ні доступу до ваших файлів. Чому відбудеться новий перехід до компактних носіїв інформації? Гряде перехід інформації з інтернету на фізичні носії. Пише один з глядачів каналу. Готується дедалі більший перехід суспільства на хмарні сховища інформації. Відповідаю, у агломераціях можливо, у гарно захищених суспільствах для дуже вузької частини людства. Хоча, хто там сьогодні добре захищені? У світовому масштабі все навпаки. Для більшості людства настає час зворотнього переносу інформації з інтернету, фільмів, баз даних, музики на фізичні носії. Напевно, ви знаєте і читали, що на Росії потроху, та де там потроху, взялися закривати всесвітній інтернет. Почали з телеграм-каналів, а у найближчих планах закриття Ютубу для 146 мільйонів осіб. Це не поодинокий і досить пізній випадок. Кордони в інтернеті давно поставили не лише для 26 мільйонів насельців КНДР, а і для майже 1,5 мільярдів громадян Китаю. І це так, навмання, бо повно інших країн і культур, які просто не сприймають європейсько-американських цінностей. Не тому, що ворожі, а тому, що споконвіку інші. Вони самодостатні в своєму середовищі. Наприклад, 400 мільйонів арабів, або 1,5 мільярди індусів зі своїми культурою, віруваннями, традиціями. Про Пакистан чи багатолюдні східні королівства вже і мовчу. Чому я називаю цифри? 1,5 мільярди, плюс 1,5 мільярди, плюс 200 мільйонів, плюс 400 мільйонів. Бо це про світову економіку, це про гроші, це все величезні ринки збуту, яким абсолютно протипоказані іноземні сервери для збереження інформації, котру, до речі, на цих серверах можна контролювати, перевіряти, бо пароль мають двоє або навіть троє. Ви, власник серверів і за потреби спецслужби. Нарешті, коли інформація у тебе в руці, ось, то вона вже в руці. Це зручно. Тому фільми, фотографії переходять з інтернет-сховищ на фізичні носії. От для прикладу, як ви вважаєте, чи добре розвинена технологічно Японія? Там же ж, мабуть, інтернет літає, хмарні сховища повсюди. Тоді, будь ласка, свіжина. Компанія Panasonic вибачилась перед американськими покупцями через гостру нестачу флагманських Blu-ray рекордерів моделі DMR ZR1 вартістю в $2300 США.
Це був несподіваний резонанс старої технології. DVD-програвачі, бачите, в Японії миттєво розхапали і сказали «ще». Тому що іде тенденція зворотнього переходу інформації з інтернету на фізичні носії. Старіші або сучасніші – неважливо. Тобто мова про глобальну тенденцію, яка виникла не на порожньому місці. Бо у світі, наприклад, відбуваються глобальні експерименти з обмеження подачі електрики на кілька діб для сотень тисяч людей одразу. У Франції, у Німеччині. Про Україну ви вже, мабуть, трохи в курсі. За 4, навіть 5 рік. В ячейках суспільства, квартирах і хатах ставляться джерела безперебійного живлення. І, правильно, до побачення усім хмарним носіям інформації, таким як віддалені сервери. Пане Артеме з Дніпра, таке не лише у вас. Причини різні, а явище одне і те саме. Отже, не викидайте книжки, не викидайте флешки і компакт-диски, фотографії роздруковуйте фотоальбоми. І, відповідно, є сенс орієнтувати свій фото-відеобізнес чи захоплення. А тепер, шановні друзі, маленька вставочка, щоб проілюструвати те, про що давно кажу в багатьох випусках поспіль. Нам продають старе як нове. І змушують за старе платити весь час нові і нові гроші. В руках у мене український журнал «Знання і праця». 8-й випуск за 1989 рік. Сподіваюся, що все добре видно. Я розкриваю його. На матеріалі лазерний грамофон японської бабусі. І, о диво, ми бачимо зображення читача лазерних компакт-дисків. А що ж у ті роки, вибачте, чи 90-х не було, знали про компакт-диски? Читаю. Японські фірми Mitsubishi та Sony вперше продемонстрували цифрові звукові диски у 1977 році. Підіть, спробуйте, пошукайте інформацію про це в інтернеті. Не без підстав нам урізали друковані засоби масової інформації, щоб ми не пам'ятали, що нам старе весь час впарюють як нове і змушують за нього платити нові гроші. І от, перші компакт-диски 1977 року мали діаметр 30 см і час відтворення однієї сторони 60 хвилин. Розробляли такі системи фірми GVC, Японія, Philips, Голландія. До 1982 року тривала конкурентна боротьба і виявила очевидні переваги лазерної системи. Долучилася до виробництва компактів фірма Sony, і того ж року, 1982, провідні радіоелектронні фірми Японії почали серійний випуск цифрових програвачів, а грамофонні компанії виготовили близько 300 найменувань компакт-дисків загальним тиражем 400 тисяч екземплярів. У Європі та США компакт-диск-плеєри з'явилися на прилавках у 1983-му. Широкий асортимент забезпечило одразу 30 фірм. Зокрема, всі провідні виробники традиційних електрофонів. Динаміка бурхливого зростання нового виду інформаційної техніки виявилася в обсягах її виробництва, реалізації. В 83-му в США було продано 35 тисяч DVD-програвачів, а у 86-му році вже 1 мільйон 800 тисяч, що вперше перевищувало обсяг продажу електрофонів. Ну що,
Шановні друзі, колеги, однодумці, українці, згадайте, коли у нас з'явилися відеосалони, коли у нас відеомагнітофон вважався чимось казковим, неймовірним, всі приходили і платили по 2 карбованці за те, щоб подивитися кіно з відеомагнітофону на звичайному телевізорі. В яку-небудь кімнату набивалося чоловік 40-50, і всі дивилися спершу мультики, а потім фільм жахів. Були часи. Утім, продовжимо, що журнал розповідає. Фірма Японії нині, тобто у 1989-му, забезпечує світовий ринок лазерних програвачів більше ніж на 80%. За прогнозами, цього року на ринках США, Західної Європи і Японії буде продано майже 18 мільйонів, в наступному 25 мільйонів диск-плеєрів. Компакт-дисків в 1987 році було реалізовано майже 400 мільйонів штук. Минулого року один диск коштував в середньому $8. Про це нам розповідає український журнал «Знання і праця», 8-й номер за 1989 рік. Тепер ми з вами бачимо, що у прекрасній країні Японія знову починають випускатися компакт-диск-плеєри. Люди відчувають потребу у носіях інформації, які можна взяти в руку, які не залежать від примх інтернету. А далі буде. Мова про деталізацію зображень з фото-відеокамер усіх поколінь, здатних бодай трохи фільмувати. Поговоримо про камери. Нещодавно стався такий собі сюрприз. В камерах, які хоч трохи знімають відео, є бітрейт. От чесно, я готую випуск про це на каналі. Бітрейт – це плотність інформації, її деталізація, чіткість. В дзеркальних камерах Nikon чи Canon 650D бітрейт не найвищий – від 27-29 до 45 мегабітів на секунду. А у цифрових, навіть любительських і навіть професійних камерах після 2010 року, я маю на увазі камкордери, зокрема, бітрейт 24, 26, 28 мегабітів на секунду. А ось в камері Sony ZV-E10 Mark I бітрейт вже 100 мегабітів на секунду, відчутно більший. А ось Lumix GH5S 2018 року, тобто йому зараз 8 років. У нього плотність інформації на звичайну флеш-карту вже 200 мегабітів на секунду, а можна і вище – 400 мегабітів на секунду. Раніше я фільмував ним відео високої плотності уривками по 3-5, може трошечки більше хвилин. І все було дуже добре на монтажі. Стоїть стаціонарний комп'ютер, не найсвіжіша, але й не урізана відеокартка, 40 ГБ оперативної пам'яті. Аж тут я розмахнувся на 24 хвилини відео одним шматком 10 біт з бітрейтом 200 мегабітів на секунду. І все зависло. Я перезавантажив комп'ютер, і все зависло знову. І знову. Довелося перезнімати відео в меншому бітрейті, меншими шматками. Всі хочуть фільмувати, бодай спробувати. Пробують, а воно затягує, бо це та сама картинка, що на фотографії, зате жива, рухається, дихає, звучить, світло в ній живе. І ти керуєш цією картинкою.
Виникає запитання, на що знімати? І от всі слухняно дивляться в бік свіжих камер, на які вказали їм маркетологи і ютуб-гуру. А ви в курсі, що не зможете задіяти навіть 50, навіть 30% можливостей цих нових камер? Або готуйтеся викласти як мінімум ще рівнозначну суму в апгрейд комп'ютерної техніки. Між тим є достатній для комфортного, естетичного сприйняття рівень телевізійної картинки. І є камери, які успішно його забезпечують, а монтувати відео з них легко і дешево. Воно високої якості, але займає мало місця, мало важить, не потребує високих об'ємів пам'яті. І цим камерам часто по 10 і більше років. Наприклад, от зараз я себе фільмую на камеру Lumix GH3. Я бачив нещодавно її на барахолці по справді смішній ціні. Щось там доларів 100. Дешевше було, ніж другий гаш. І я здивувався. Але ж вона фільмує повноцінні 72 мегабіти на секунду в режимі All Intra, тобто окремо, чітко пишеться кожен кадр. І це непогана, достатньо висока деталізація зображень. А є, наприклад, сенсор кінокамери Canon EOS C100, який знімає інформацію в 4К, але відео навіть під кольорокорекцію чи пак грейдинг лягає на флешку маленьким, доступним і в демократичному Full HD 24 мегабіти на секунду. А Mark II забезпечує 28 мегабітів і 35 мегабітів на секунду. І все це можна збільшити на пості до 4К без втрати якості, принаймні візуально. Або ось барахолка, ломбард. Подивіться, це професійна камера. Ціна все знижується і знижується, але ніхто її не купує. Проте згадайте, нещодавно такими камерами знімали кіно, не тільки новини. А зараз з ними гребують. А фільми дивляться, о, гарні фільми, дайте ще, а камери застаріле лайно, а фільми, о, я, на тюлях, а камери, фу, погані. На погані, застарілі камери фільмували гарне кіно, яке хочеться дивитися знову і знову? В наш час, в сучасності, ви помічаєте невідповідність суджень. Ті кінокартини, які були фільмовані застарілими морально камерами, вони заробляють гроші і понині. За перегляди, за рекламу, навіть в тому ж інтернеті. Я вже мовчу про ретро-прокат або що. Зараз я без підготовки висловлю одну досить дивну думку. Можливо, ви подумаєте над сказаним і погодитесь зі мною. Сьогодні є надзвичайно наворочені комп'ютерні ігри, для яких потрібні надпотужні комп'ютери. Такі комп'ютери коштують дорого, ігровий процес у них не завжди буває цікавим, тому що не завжди цікавими бувають ці наворочені, сучасні ігри з багатьма ефектами. Але, як ви знаєте, також набувають величезної популярності ігри для слабких комп'ютерів з цікавим геймплеєм. Зверніть увагу, будь ласка, на це. Ці ігри не потребують якогось високого ресурсу, не потребують дорогого комп'ютеру, проте там є дуже багато фішок, які вміють зацікавити гравця. І такі простенькі на вигляд ігри користуються чималою популярністю. Зараз набувають величезної популярності міні-серіали, які створені штучним інтелектом.
Не дороге кіно, фільмоване безумно дорогим продакшн, на якісь там наворочені камери, і все це там в комп'ютерній обробці. І коли знімалося, там світло таке виставлялося, акторам платили божевільні гонорари. Цього всього нема. І немає багатогодинних серіалів. Є маленькі серії, невибагливі, куці, із досить, скажімо, прямо слабкою місцями картинкою, згенеровані штучним інтелектом. Проте у них сотні мільйонів переглядів. Хто вам сказав, що нам обов'язково потрібне відео, а відео – це розважальний або інформаційний ресурс, таку функцію відео виконує, що нам обов'язково потрібен для цього розважального або інформаційного відео наворочений якийсь ресурс, наворочені камери. Ми справді доходимо того, що контент, наповненість контенту часто важливіша за форму. Добре, звичайно, коли форма має дорогий вигляд, донесена думка, донесені емоції, мають дорогу обгортку. Але суспільство до цього не завжди готове. І починає, та де там починає, вже давно вкладається в альтернативу. Отже, як ви бачите, старі, або яких ще називають морально застарілі технології, ніде не діваються і нікуди не йдуть від людства. І якщо вони гарно себе зарекомендували, то вони завжди обов'язково повертаються через роки, або навіть, як ми з вами бачимо, десятиліття. Замислимося над цим, продовження буде. І щиро дякую спонсорам нашої програми. Друзі, завдяки вашій неоціненній допомозі я можу знімати і монтувати випуски на канал про фото, відео. Всім зичу гарного настрою і добра.